Пане Олексію, чи дійсно олігархи захопили президента в заручники і не дають йому зробити гарні речі, які він хоче для інвесторів? Ну, насправді, я не знаю, я не можу стверджувати, чи захопили президента олігархи, але разом з тим, коли ми побачили, що на його звернення, ви його показали у своєму етері, немає, звичайно, в нього тієї легкості, пам'ятаєте, з якою він йшов на передвиборчому, так би мовити, перегонах. Ну і, звичайно, видно по ньому, що дійсно економічна тематика йому неприродня абсолютно. А давайте згадаємо відносно офшорів. Да? Минулий президент абсолютно вільно користувався цією історією. 95-й квартал, от цікаво, він відмовився від користування офшорів? От прямо зараз, вже як півтора року президент Зеленський на посаді. Ніхто не скаже, кажу вам насправді, тому що скільки ми задаємо це запитання, чи відмовився квартал від офшорів, всі не намагаються цю тему максимально замовчувати. А що не дзвонила наша глядачка і казала про ОВГЗ? Да, звичайно, це піраміда. Коли виходить Верещук, да, і говорить відповідно... Можна я поясню про ОВДП? Я закінчу. То професійно, не професійно, як забажаєте. Коли виходить пані Верещук і говорить про те, що вона бачить, що закладені доходи в державний бюджет на 21 рік збільшено доходів від Національного банку, це просто непрофесійно та неадекватно. Тому що Національний банк – це регулятор, і вона думає, що прибутки, які вони більше заклали від ОВГЗ, вона думає, що це якісь прибутки із здійснення господарської діяльності. Повертаючись до ФОПів, до малого та середнього бізнесу, що потрібно сказати? Потрібно сказати, що насправді, да, йде нерівномірно розподіляються, так би мовити, права та обов'язки, тому що усе намагаються, так мовити, покласти на малий та середній бізнес. Все намагаються покласти тягар на ФОПів. Це абсолютно неадекватно. Давайте згадаємо, що таке підприємницька діяльність. Це діяльність на власний ринок з метою отримання прибутку. Але юридичні особи, там, припустимо, ТОВ, да, вони можуть відповідати в рамках свого статутного фонду, або, наприклад, піти на процедуру банкротства, ліквідації і сказати, що ніхто нікому не винен. А ФОПи, друзі мої, відповідають усім своїм майном. Тому, звичайно, вони кажуть, що вирішення мораторію і відкласти, так би мовити, тотальну фіскалізацію на рік – це не вирішення питань. І ні в кого немає сумніву, пані Валерія, насправді, що наступний 21 рік – це буде рік роком якогось там фінансового зростання. Ні, не буде. Тому що, як мінімум, ці карантинні дії будуть до травня, а потім з жовтня почнеться знов наступний сезон. Потім, можливо, там вакцинація. Тобто, ніяк малий та середній бізнес та ФОПи за наступний рік не стануть навіть на ноги, не те, що вони почнуть багато там, так би мовити, заробляти. Тому потрібно плавна, продумана, збалансована політика і відносно ФОПів, і відносно фіскалізації, і відносно малого, великого та середнього бізнесу. На превеликий жаль, її немає. Хочу дати